Згадаємо, як в дитинстві потрапити до лікарні означало сидіти в палаті, дивитись у вікно, інколи поряд улюблена іграшка. Сучасні діти, аби зайняти час і відволіктись від медичних процедур, використовують гаджети. У маленьких пацієнтів міської лікарні номер 2 тепер буде можливість залишити телефони мамам. Действительно, это, наверное, для каждого родителя актуальный вопрос. Все время так, мы думаем, как отвлечь нашу дітвору немножко от комп'ютера, от телефона. Організаторам свята це вдалось. Діти граються на майданчику з героями мультфільмів та новими іграшками, з захопленням роздивляються подарунки. Як розповів головний лікар, ідея створити ігрову виникла давно. Многие годы и пациенты, вот, и спонсоры, ну, периодически дарят игрушки, вот. И все-таки мы себе определились, вот, что можно, в общем-то, при накоплении большого количества игрушек, вот, для деток, мы можем себе сделать небольшую, значит, игровую комнату для детей. Ще одну причину озвучив головний лікар. Часто тут на лікуванні перебувають діти-сироти або дітлахи, яких просто залишили батьки. Для них іграшки – ще й нагадування про домашній затишок. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.